26 числа ніхто об этом ще не знав. 26 числа ніхто ще про це не знав. Я про це дізнався тільки 1 травня, будучи відповідальним за батальйон від начальника штабу. Сонячні хороші деньки були, але вже в Мелітополі, я тоді в Мелітополі служив, йшли колони людей, приватний транспорт, виїжджали в напрямку Крима. 8 травня я вже проводив спеціальну обробку техніки в Мелітопольському районі, яка вивозила худобу з Чорнобильської зони. А 20 липня потрапив уже сам до Чорнобиля. Проїжджали села. Проїжджали села занедбані. Яблука ось такі величезні висять. Така спокуса з'їсти, а знаю, що не можна. Занедбані села – ось це те, що впадало в очі. Ми працювали на ПУСО рудня-вересня. А так закріпленням узбіж займалася рота, поливанням, дезактивацією поверхні проїзної частини доріг, перевезенням вантажу, спеціальною обробкою, санітарною обробкою людей, які виїжджали з зони. Там рух був постійний, виконувався цілий ряд робіт. Був я на реакторі, бачив. На УАЗику під'їхали, подивився, 1,2 показував вимірювальний прилад. Бачив ці механізми, які автоматично керувалися, радіокеровані. Страшно було, напевно, коли Телятніков зі своїми хлопцями гасив. Тоді було страшно, коли полум'я там вирувала, ось це було страшно. А потім це була звичайна робота. Люди працювали, хто як міг виконував свої завдання. Не доводилося бути там після тих подій. Хотілося б, звичайно, подивитися, що там, як там.